11. Каси працюють вже 2 години. Біля віконця черга. Люди отримують квитки та йдуть дивитися на тварин. Директор закладу Володимир Топчий каже, що тваринам також цікаво дивитися на людей. Трафік значно менше, ніж у вихідний день мирного часу, коли відвідувачі приносили зоопарку по 200 тисяч гривень на день. Ми були закриті 25 февраля, на другий день війни, і закриті були 3 місяці. От сьогодні перший день. Ми відкриті для посетителей суботи і воскресенья. З 9 часов, ну, на сьогоднішній момент пройшло вже більше 300 чоловік. Приїжджали сюди раніше відпочивати, а зараз живуть у Миколаєві бабуся та дідусь Аліси. Люди вимушено виїхали з Маріуполя. Приїжджали сюди спеціально, щоб попасти в зоопарк. Ну, в гості, коли приїжджали, завжди старались попасти. А зараз переселенці, і як тільки узнали, що він відкрився, одразу прийшли посетити. І приємно були удивлені, що всі животні на природі. Маленька Христина, сидячи у батька на плечі, роздивляється черепаху. Але об'єктив дівчинку цікавить більше. Христина! Там, де ви черепашки плавали, дивіться, бачиш? Бачиш черепашки плавали? Домика. В доміку, так. Да. Коротка програма з пісень, гуморесок. Скупчуватися не можна, але трохи творчості не завадить, говорить Артем Свистун, директор, художній керівник драмтеатру. Зараз будуть виступи, концертні номери, авторські проекти, монологи, байки. Для того, щоб підняти, підбудувати дух працівників зоопарку та і відвідувачів, які вперше сьогодні прийшли до зоопарку. В разі атаки для відвідувачів придумане сховище. А в случае воздушной тревоги у нас объявления висят, и радиоузел объявляет, что люди могут зайти в закрытые помещения. Это орнитология, приматы, слоновник-бегемотник, дирекция. То есть мы можем людей укрыть внутри помещения. Основний дохід зоопарку зараз складає купівля онлайн-квитків. Купують їх і в Україні, і за кордоном, говорить Володимир Топчий. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.